365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 24 серпня 1965 року розпочалась хвиля політичних арештів в містах України. За звинуваченням в антирадянській агітації та пропаганді було заарештовано близько трьох десятків осіб з числа шістдесятників. У Києві, Одесі, Івано-Франківську, Тернополі, Луцьку, Феодосії затримали півтора десятка осіб. Серед них літературного критика Івана Світличного, художника Опанаса Заливаху, поета і мовознавця Святослава Караванського та інших. Проте найбільшу групу дисидентів заарештували у Львові. До слідчої тюрми КДБ потрапили Степан Батурин, Іван Гель, Богдан Горинь, Михайло Горинь, Мирослава Зваричевська, Михайло Косів, Ярослава Менкуш, Михайло Осадь, Ганна Садовська. Така розправа над інакомислячими викликала численні протести. Вже у квітні до Львова прибули Іван Драч, Ліна Костенко, Микола Холодний, В'ячеслав Чорновіл та Іван Дзюба. Разом з родичами підсудних та громадою небайдужих вони щодня пікетували приміщення суду. Після п'ятимісячного утримання у слідчій в'язниці комісія УКДБ відпустила на волю деяких заарештованих. 24 серпня 1991 року Верховна Рада Української РСР прийняла акт проголошення незалежності України. Політико-правовий документ, ухвалений позачерговою сесією Верховної Ради УРСР 24 серпня 1991 року, яким проголошено незалежність України та створення самостійної української держави України. Разом з цим актом 24 серпня 1991 року також були прийняті постанова Верховної Ради УРСР про проголошення незалежності України та постанова Верховної Ради України про військові формування в Україні. З метою всенародного підтвердження акту про державну незалежність 1 грудня 1991 року було вирішено провести республіканський референдум. У референдумі взяло участь 32 мільйони громадян України, з яких 90,35% підтримали акт про незалежність України. Оскільки у цей день Верховна Рада Української РСР ухвалила акт проголошення незалежності, виникла потреба змінити дату святкування Дня Незалежності із раніше встановленого 16 липня на 24 серпня. В результаті Україна стала незалежною державою з неподільною та недоторканою територією, на якій чинними є тільки власні конституція та закон. 24 серпня 1928 року народився Левко Лук'яненко, український політик, почесний голова Республіканської партії, багаторічний в'язень радянських концтаборів, дисидент. За антирадянську агітацію і пропаганду у 1961 році був засуджений до розстрілу, однак вирок змінюють тюремним ув'язненням терміном на 15 років. Вийшовши на свободу, Левко Лук'яненко став одним із засновників Української гельсінської групи. Та вже наступного року знову був заарештований і засуджений до 10 років тюремного ув'язнення і 5 років заслання. Таким чином, 26 років свого життя Лук'яненко провів у в'язниці. 1990 року Левко Лук'яненко був обраний депутатом Верховної Ради України, з групою соратників створив та очолив Українську республіканську партію. Лук'яненко брав участь у перших президентських виборах в Україні, працював послом у Канаді та головою комісії при президентові України з питань помилування. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.